У мене запитання до уряду. Голова «Нафтогазу» Коболєв, державної компанії, зареєстрував дохід за минулий рік майже 400 мільйонів гривень. Це по 2 мільйони гривень у день капало на його офшорні рахунки. Чого ви мовчите? Це нормально, ви вважаєте, в країні, де 5 мільйонів пенсіонерів 1500 гривень пенсії отримують? Ви ось добавили недавно по 2 гривні людям до пенсії, розказують мені, коли зустрічаюся. А Коболєву 2 мільйони гривень у день капає на рахунок. Ще є і кишені ці гроші йдуть. Із кишень людей, які платять космічні тарифи, більше, ніж їхні доходи. Субсидії в людей забираєте, щоб зекономити кошти бюджету. Дітей і рідних з хати люди повинні виписувати, щоб виплакати ту субсидію. Борги 200 гривень за комуналку, субсидію забирають. Коболєву мільйони. Порахували премію, яку вони собі виписали, 1,5 мільярда гривень. Це КАМАЗи з прицепом. Ви коли цей КАМАЗ грошей вернете назад в Україну? Назад, щоб закрити борги громадянам за комуналку? Шановний Олег Валерійович, дякую вам за ваше, як завжди, конструктивне, емоційне виступ. Ви знаєте позицію уряду щодо цього питання, що справді керівнику НАК «Нафтогазу України» були виплачені відповідні премії згідно умов контракту, які у нього існували при його підписанні, які були зроблені ще, ну, скажімо так, до діяльності нашого уряду. Сьогодні з керівником НАК «Нафтогазу» підписаний новий контракт, новий договір, в якому немає таких високих премій, які були в попередньому контракті. Тому уряд поставив, врахував ті недоліки, які були при підписанні контракту з керівником НАК «Нафтогазу», які були допущені в попередньому періоді. Ми переглянули умови контракту, і сьогодні взаємовідносини з керівником НАК «Нафтогаз України» здійснюються на зовсім інших умовах. Про умови нового контракту, я думаю, що ми вас повідомимо на ваше депутатське звернення. Дякую. Дякую.